Вітаю, Київ 20 в ефірі подробиці. Про головні події цього дня розкажуть мої колеги у студії Наталія Білишко. Візьміть гроші. У Кропивницькому люди не притомнюють у чергах, намагаючись заплатити за газ. Хто і навіщо створив ажіотаж? Квиток у два кінці. Лондону дозволили в односторонньому порядку зупинити Брекзіт. Чи скористаються шансом? Хто під жовтими жилетами? У французьких протестах побачили російський слід. Макрон звертається до нації. Що скаже? Весна покаже. В українських дорожників нова фішка – класти асфальт просто на сніг. Чия ідея? Врятувати українську гривню. Задля такої благородної місії Нацбанк розробив порядок антикризових заходів і представив список валютних обмежень на своєму сайті. Поки що це проект, але водночас і своєрідне попередження. Наприклад, НБУ за деяких обставин може заборонити вільний обіг іноземної валюти. Чи врятує це валюту національну і від чого її потрібно рятувати, дивіться у нашому сюжеті. Замість обіцяної лібералізації валютного ринку – жорсткі антикризові заходи. Аби врятувати гривню, НБУ готовий піти на радикальні кроки. Наприклад, заборонити обіг іноземної валюти в Україні. Нацбанк уже опублікував проекти відповідних постанов. Чиновники розробили детальний список валютних обмежень і навіть критерії їх введення. Таких заходів застосують, якщо цього вимагатиме ситуація. Якщо Національний банк побачить загрозу платежному балансу, угрозу валютной стабильности, угрозу какой-то очередной девальвации сильной, то они моментально ведут ограничения, то, что они должны, например, были сделать в 2014 году. Сроки на продажу валютной выручки, это сроки возврата предоплаты по импортным операциям, запрет на выплату внешних долгов может быть для частного бизнеса, на как временная мера. И понятно, это будет ситуация, граничащая с дефолтом, но Нацбанк ее может в крайней мере предпринять. Это ограничение на снятие валютных вкладов. Ці документи – такий собі перехідний етап, пояснюють економісти. Нацбанк зможе вводити валютні обмеження на будь-які операції. Новий закон про валюту, який мав би послабити тиск на валютний ринок, набере чинності 9 лютого наступного року. Це вимушена міра для України, але ми розуміємо, що в сьогоднішніх умовах, якщо Нацбанк повністю знімає всі обмеження на вивід капіталу, на імпорт із вихід доларів, в першу чергу, то це могло би дестабілізувати валютний ринок. Ті положення, які вони будуть прийняті, вони залишають достатньо багато свободи маневру правлінню Національного банку. Нацбанк зможе вимкнути вільний валютний ринок у будь-який момент, але у разі кризи намагатиметься будь-що втримати валюту в країні. Думати о том, що у України нет никаких рисків, в тому числі для фінансової стабільності, в плані курсової стабільності, було б неправильно. Ні, гривня – це високорискова валюта, і абсолютно очевидно, як будь-яка валюта стран з так називаємими розвивающимися ринками, вона знаходиться в зоні серйознішого риска. Фінансисти пояснюють, зараз у 10 областях введено воєнний стан. Це може відлякувати інвесторів, і вони намагатимуться створити подушку безпеки на будь-який випадок. Совершенно очевидно, що Національний банк намагається підготуватися до можливих якихось негативних таким вот влиянием. Если действительно разразится серьезнейший мировой кризис, инвесторы будут пытаться выводить свои деньги с территории развивающихся рынков и с территории Украины в частности. Они пытаются застраховаться и на случай того, что могут быть и негативные последствия, если, например, будет продлено военное положение в стране. Продление военного положения будет означать изменение, опять-таки, поведения инвесторов, изменение поведения кредиторов. Найважливішим джерелом ризику є величезні платежі, які країна повинна здійснити найближчим часом. В следующем году, только для того, чтобы
рассчитываться по своему внешнему долгу, государственному долгу и внутреннему долгу в той части, которая была сделана не в гривнах, как оно должно было бы быть сделано, а было сделано в иностранной валюте, Украина должна отдать порядка 7 миллиардов долларов. Мы знаем, что у нас сейчас, скажем так, в принципе ситуация там в макроэкономике за военного положения, она может там быть некоторым образом усложнена. Мы видели, что произошло, когда только объявление о военном положении сильно привело к росту спекуляций, да, на гривне. Остаются и другие риски, например, там риск, связанный с, собственно говоря, с пиком выплат долгов в следующем году, которые должны там максимально быть оплачены. У будь-якому разі після відновлення макрофінансової стабільності тимчасові акти припинять дію. А за відсутності кризових явищ Нацбанк продовжить лібералізацію валютного ринку. Ірина Розова, Наталія Шумакова, Юлія Жешко, Володимир Самченко, Іван Єрмаков. Подробиці телеканал Інтер. І поки ринок ще вільний, українці скуповують валюту. За даними Нацбанку, у листопаді громадяни продали більш ніж 900 мільйонів доларів, а купили 1 мільярд. Така динаміка означає, що сальдо продажу в Україні стало негативним. Цей показник – один із найвищих за останні 4 роки. На тлі хвилювань на фінансовому ринку українців чекає нова хвиля підвищення тарифів. Платити за тепло ще більше доведеться киянам. Нацкомпослуг дозволила Київтеплоенерго підняти розцінки для населення майже на 23%. Здорожчання пояснюють збільшенням тарифів на газ, адже його частка у формуванні ціни на виробництво теплової енергії у середньому по Україні складає 76%. Нові розцінки почнуть діяти вже з 1 січня наступного року. А у Кропивницькому газовий хаос. Люди буквально штурмують абонентські відділи. Там вже тиждень довжелезні черги, у яких пенсіонери просто не притомнюють. Споживачі не розуміють, як їм тепер сплачувати за газ. Причини цього форс-мажору шукала Олена Бринза. Сотні людей, тиснява та сварки. У Кропивницькому вже тиждень люди штурмують центр обслуговування споживачів газу. Багатьом людям стає зле. Пенсіонери ковтають пігулки, а одному літньому чоловікові навіть довелося викликати швидку. Знепритомнів просто в холі. Слухайте, це я неможливо. І зараз нічого не поняла. Йдіть, розбирайтеся. Оце в такій очереді у 6-7 утра. Черги виникли через те, що жителі міста почали отримувати нові договори на постачання газу. Їх розсилає газопостачальна компанія «Нафтогаз». Що робити з цими папірцями, більшість не розуміють. Тому пішли з ними в абонентський відділ. Є й такі, хто не отримав нові договори. А де заяви брати? Заяви прийдуть по пошті. Бережіть, та почта не працює. Люди в розпачі. Цього тижня мають заплатити комуналку, аби не виникло боргу. Але кому перераховувати гроші – незрозуміло. На сайті, в інтернеті взагалі ніякої інформації немає. І ось дивіться, що в залі робиться. Ми стоїмо договор, так називаємо, заключити. Приєднання. Не договор, а якесь приєднання. Ті ж, хто платив наперед, опинились у ще гіршій ситуації. Я перечислила по-старому на «Центрогаз». А тепер не можу повернути гроші. Ідіть туди, де прибували, оттуда не з почти, а з приватбанка направили сюди. Раніше газ постачав Кіровоградський облгаз. З 1 листопада, кажуть, у новій газопостачальній компанії «Нафтогаз» ці послуги надаватимуть саме вони. Таке рішення начебто ухвалив Кабмін. Тепер газ для населення постачає газопостачальна компанія «Нафтогаз Україна». Зараз наклався той період, коли люди масово, споживачі газу, подають показники лічильників. Це якраз подається з 1 по 6 число місяця. І вийшло, що люди прийшли подавати показники, робити звіряння, і в той же час масово несуть ці заяви. Самі ж містяни кажуть, їм однаково кому платити, адже від цього газ не дешевше. Тому жодних покращень, окрім додаткових турбот, споживачі так і не відчули. Олена Бринза, Володимир Кувакін, подробиці, телеканал «Інтер», Кропивницький. Монополіст витискає конкурентів. Сьогодні біля «Нафтогазу» мітингували представники газових компаній. До кого зверталися, чого вимагали і чи почують їх цього разу, дивіться у матеріалі моїх колег. З плакатами і вимогою збільшити фінансування робітники газових підприємств зібралися біля «Нафтогазу України». Люди стверджують, ні монополіст, ні уряд їх не чують вже кілька років. Нас не влаштовує те, що в нас мізерна зарплата, працюємо в тяжких умовах, в полях, руки завжди брудні. За це нам платять дуже мізерну зарплату, а деякі люди отримують
Як бачимо тут, 200 тисяч зарплату. Компанії, які обслуговують мільйони українських споживачів і відповідають за стабільну роботу газорозподільчих мереж, нині змушені виживати, стверджують представники профспілок. Сьогодні облгази знаходяться в край критичній ситуації. За останні 3 роки, відколи піднімалась 2 рази ціна на газ, практично не переглядались тарифи на розподіл газу нашим підприємствам. І сьогодні середня заробітна плата наших працівників знаходиться на рівні 6,5 тисяч гривень. Це, звичайно, дуже мало, тому що сьогодні працівники, які працюють безпосередньо на мережах, обслуговують їх, отримують мінімальну заробітну плату, а, звичайно, в цей час нас неможливо прожити, прогодувати свої сім'ї на таку заробітну плату. До слова, останнє збільшення тарифу газу для населення відбулось 2 місяці тому. Облгази звертались до НКРІКП переглянути розподільчий тариф між компаніями. Регулятор погодився, але у підсумку прохання газовиків залишилось без затвердження. Суть в тому, щоб перерозподілити кошти з різних статей наших підприємств, не забираючи їх навіть ні від кого, і дати на підняття заробітної плати нашим працівникам. Я не розумію, чому сьогодні ведеться така політична чи економічна блокада наших підприємств зі всіх сторін. І тому в нас за останні 5 років звільнилося близько 20 тисяч працівників. За останній рік це вже більше 6 тисяч працівників. В той ціні 8,5 гривень за кубічний метр, а газорозподільна компанія має всього лише 50 копійок. Тобто все решту ми збираємо до компанії НАК «Нафтогаз України». І при цьому ця компанія усілякими заходами намагається нас висунути з ринку. Поставити прямі питання голові «Нафтогазу» Андрію Коболєву у столицю приїхали представники компанії газорозподільчих мереж. Проте в останній час місце прес-конференції було перенесено, а до журналістів вийшли тільки заступники голови компанії. Проте і це не завадило газовикам запитати, чому «Нафтогаз» видавлює з ринку конкурентів, забезпечуючи собі ще більшу монополію в країні. В руках НАК «Нафтогазу» вже 2,5 роки существує ціла область. Ви самі назвали 250 тисяч битових абонентів у ваші клієнти. Скажіть, за це время, кроме «Кировоградгазбута» і нової компанії НАК «Нафтогазу», є поставщики населення на цих територіях? Тому що може бути проблема не в посередниках. В «Нафтогазі» своїх апетитів не приховують. Ми, як постачальник газу, як державна компанія, ми дуже занепокоєні цією ситуацією, бо ми не маємо регіональних представництв в різних містах України. І ми хотіли б отримати цю можливість. Власне, «Нафтогаз» на українському ринку займається тільки транспортуванням газу. За це компанія отримує мільярдні доходи. Видобуток сировини, модернізація і ремонт мереж – обов'язок інших компаній, які змушені працювати у збиток. Ситуацією вже занепокоїлись народні депутати. Самі ж газовики запевняють, вкотре звернуться до президента і голови уряду з проханням не дати монополісту знищити регіональні мережі. Андрій Кравець, В'ячеслав Нікіфоров, подробиці, телеканал «Інтер». На Донбасі сьогодні 7 обстрілів бойовики били по українських позиціях біля Попасної та на околицях окупованих Донецька і Горлівки. Скрізь використовували заборонені мінським калібри. Ще один традиційно гарячий напрямок – це Світлодарська дуга. Звідти репортаж Руслана Сміщука. Сотні метрів окопів, пробитих майже у суцільному камені. Навпроти окуповане Дебальцеве, позаду селище Луганське. Це позиції української армії на Світлодарській дузі. Останнім часом ситуація тут загострюється. Найімовірніша причина – ротація бойовиків. Проводилась ротація у них міжбатальйонна. У них є один батальйон більш слабкий на озброєння. Він веде себе більш-менш тихіше. Зараз заїхали хлопці з їхньої сторони, які, як кажуть, активні більше на війну. Тому от ще до настання воєнного стану у нас вже було таке невелике загострення, працювали великокаліберні. Великі калібри – це заборонені міномети, а також бронемашини піхоти першої моделі. Тут їх називають копійками. А крім цього, українські позиції найманці постійно обстрілюють із великокаліберних кулеметів та гранатометів, переважно вночі. В останні дні з копійок стріляли, у нас якраз лягало, там навіть в полі видно розриви. Там 82-гі міни прилітали. Так, по звичному стрілкотня, утьоси, ПКМ. Більш агресивно почали відноситися до всього.
Тобто раніше там ти міг поверху пройтись, допустим, і нічого. А зараз може, допустим, іти, і вже почнуть, допустим, щось над головою свистіти, може начати. Іноді ворог підходить ближче. Так нещодавно ці позиції намагалися захопити дві групи бойовиків. Діяли злагоджено та вміло. Проте й українські вояки не пасуть задніх. Вчасно помітили і щільним вогнем відігнали від армійських укріплень. Рано утром часов 4 було. Виділилось дві групи. Одна з лівого фланга, друга з правого фланга. Вот. І були обнаружені, вот. І дали відпори, і отошли вони. По нашим даним, как бы, по розвідці, вот, то їхня була ціль захватити дві позиції. Скажем так. Угу. Вот, и вот они старались. Одна группа отвлекала, вот, а вторая хотела вот именно подойти. Такая у них была цель. Ну а поки бійці воюють із ворогом на передовій, інші українські вояки в тилу допомагають місцевим мешканцям. Так, сьогодні одразу у кількох містах і селищах роздавали продукти харчування та ліки пенсіонерам і багатодітним родинам. Руслан Сміщук, Андрій Костюк та Анатолій Воробей. Подробиці телеканал Інтер. Українського політв'язня Олега Сенцова переводять із медчастини у загін колонії. Про це повідомили видання «Інтерфакс», посилаючись на Федеральну службу виконання покарань. У загальному загоні він і далі відбуватиме термін під наглядом лікарів. За інформацією журналістів, медичні перевірки показали, що стан здоров'я Сенцова задовільний. Хоча раніше адвокат політв'язня повідомляв про ураження серця, печінки та нирок. Чому? Тому український омбудсмен Людмила Денісова вимагає від Росії надати офіційну інформацію про стан здоров'я Сенцова. Петро Порошенко підписав закон про припинення договору про дружбу із Росією. Президент також заявив, що вимагає від Міністерства закордонних справ завершити роботи з інвентаризації інших угод з Російською Федерацією. Він пояснив, що договір не був розірваний раніше, щоб використовувати його положення як базу для численних позовів України проти Росії у міжнародних судах та інших інстанціях. Непродовження договору з Росією слід розглядати не як епізод, як частину нашої стратегії на остаточний розрив з колоніальним минулим і переорієнтацію на Європу. Інші складові цієї стратегії – це є безвіз, угода про асоціацію з Європейським Союзом, Томос про створення автокефальної незалежної української церкви, вихід з СНД, закріплення в Конституції курсу на вступ до НАТО та Євросоюзу, створення потужної, патріотичної, професійної української армії. Євросоюз оприлюднив санкційний список, до якого потрапили організатори незаконних виборів на тимчасово непідконтрольних Україні територіях Донбасу. Там 9 прізвищ керівників так званих виборчих комісій. Їм заборонено в'їзд до Євросоюзу та їхні активи заморожено. Обговорювали сьогодні у Брюсселі і можливі додаткові санкції проти Росії через агресію на Азові. Там відбулася зустріч глав МЗС країн Євросоюзу. Поговорили вони із українським міністром Павлом Клімкіним. Олена Абрамович розкаже більше. Військова агресія Росії щодо українських моряків повинна отримати дієвішу відповідь, аніж заяви про засудження. Так вважають у Києві та в інших європейських столицях. Проте єдності в цьому питанні в ЄС немає. Поки що санкції запровадили окремі держави. Наприклад, Литва обмежила в'їзд 20 особам, які брали участь у воєнних діях проти українських моряків. Очільник литовського МЗС переконаний, важливо, аби відреагували всі країни Євросоюзу. Звісно, мають бути санкції, щоб, наприклад, якось заборонити заходити в європейські порти чи інші заходи. Ми маємо зрозуміти, якщо дозволимо подіям розвиватися без відповідних реакцій, то з нашого боку це буде не деескалація, а ескалація. Санкції уже обговорюються різні, запевнив після зустрічі міністр закордонних справ України Павло Клімкін. За його словами, розглядається варіант не співпрацювати з російськими портами в Азовському морі. Деякі країни пропонують також організувати міжнародний моніторинг судноплавства на Азові. Я попросив про 4 речі. Перше – чіткий тиск на Росію з вимогою визволити наших моряків. Друге – сприяти вільній навігації через Керченську протоку. Нам потрібен міжнародний механізм для цього, наприклад, міжнародний моніторинг. Третє – різні види санкцій, від персональних до санкцій стосовно російських портів. І четверте – не дати Росії дестабілізувати Донбас. Тому прошу забезпечити великий пакет допомоги цьому регіону. Верховний представник ЄС Федеріка Могеріні нових
санкцій не анонсувала. Це тривалий процес, який потребує солідної правової бази, сказала вона. І нагадала, що Євросоюз уже закликав Росію утриматися від блокади Азова та відпустити українських моряків. Що ж стосується допомоги постраждалим припортовим регіонам, то з цим питанням в ЄС вже визначилися. Ми обговорили з міністром Клімкіним та єврокомісаром Ханом майбутні проекти, які ми можемо профінансувати, аби допомогти регіону. Зокрема, у нас є нещодавно запущена програма на 50 мільйонів євро, а також інші інструменти, зокрема робота Європейського інвестиційного банку. Тобто ми розглянули різні варіанти, дуже конкретні, які передаємо далі в роботу. Сам прийом українського міністра сьогодні у Брюсселі – уже важливий політичний сигнал підтримки, наголосила Могеріні. Відчинені двері євроінституції для українського президента. Петро Порошенко прибуде до Брюсселя післязавтра, напередодні зустрічі лідерів Євросоюзу, аби ще раз порушити питання нових санкцій проти РФ через агресію на Азові. З Брюсселя Олена Абрамович, Вадим Свиридонов. Подробиці. Європейське бюро телеканалу «Інтер». У Парижі оговтуються від погромів, які влаштували жовті жилети у вихідні. Вони виходили з вимогою відставки президента, хоча той погодився піти на поступки. Макрон нині готує заходи, які мають врегулювати ситуацію. Оприлюднити їх планує вже менш ніж за годину у зверненні до нації. Усі подробиці у матеріалі Віталія Кушмірук. У Парижі прибирають вулиці після погрому жовтих жилетів. На вихідних протестувальники розбивали вітрини центральних магазинів, трощили банкомати та навіть палили автівки. Жителі міста кажуть, за місяць від протестів уже втомилися. Чесно кажучи, коли я приїхала сюди, була шокована. Вітрина потрощена, пляшки, пакунки, коробки – усе на підлозі. Дуже боляче це бачити. Щоденна виручка нашої крамниці – 7 тисяч євро. З цих грошей ми закуповуємо товар і видаємо зарплатню. Ми не маємо змоги працювати уже 3 дні. Можете підрахувати, скільки ми вже втратили. Те ж саме і в інших французьких містах. Мешканці Бордо скаржаться, жовті жилети навіть займалися мародерством. Мені гидко. Вони не просто вандали, вони злодії. Здається, вони вкрали все. Не тільки інструменти поштарів, а й усю пошту, листи та посилки. Але є й ті, хто протестувальників підтримує. А у безладі звинувачують владу. Мовляв, у Єлисейському палаці занадто довго зволікали з рішучими діями. У жовтих жилетів справедливі вимоги, а ці інциденти не мають із ними нічого спільного. Це екстремістські групи, яким нічого робити. Вони небезпечні навіть для жовтих жилетів. Тим часом у Єлисейському палаці Еммануель Макрон провів екстрену зустріч із лідерами профспілок та представниками бізнесу. А увечері, о 21-й за київським часом, президент Франції виступить зі зверненням до громадян і оголосить про термінові заходи для покращення ситуації в країні. Ми не знаємо, що президент планує сьогодні оголосити. Ми будемо слухати це з великою цікавістю і з надією. Ми занепокоєні, зважаючи на ситуацію в країні. Тепер жовті жилети вимагають не тільки зменшення цін на пальне, а й відставки Макрона та розпуску парламенту. Міністр фінансів заявив, протести вже стали катастрофою для французької економіки. Спецслужби країни вважають, що до масових погромів може бути причетною Росія. Усе через сотні фейкових твіттер-аккаунтів, які підтримують протестний рух. Розслідування уже розпочали. Віталія Кушмурук, подробиці, телеканал «Інтер». Соціальні виплати для ліквідаторів Чорнобильської аварії треба підвищити. Про це заявили нардепи, члени парламентського комітету із питань соцполітики Сергій Каплін та Наталія Королевська напередодні Всеукраїнського дня ліквідатора відвідали місто Славутич, де проживає чимало чорнобильців. Поспілкувалися з рятувальниками та місцевою владою. Ті скаржаться, що у місцевому бюджеті не завжди вистачає грошей, аби навіть компенсувати вартість проїзду для пільгових категорій. Мы, объединив усилия народных депутатов Украины и общественности, выиграли Конституционный суд Украины. И мы категорически не голосовали за бюджет на 2019 год. Одной из также важных причин – это было отсутствие в нем реализации решения Конституционного суда Украины по защите чернобыльцев. Минималка, как понятие, как институт, абсолютно сфальшована и знівечена. Видатки на чернобыльцев повинні прив'язуватися до переглянутої мінімальної зарплати, а про прив'язку до мінімального розміру прожиткового мінімуму потрібно забути. Це наруга над людьми, це ненормально абсолютно. У львівських дитсадках бракує вихователів. Вакансій сотні, а от охочих працювати з малечою немає. Чому, цікавилися наші кореспонденти.
Ти будеш котиком. Тепер будемо вибирати мишку. Домовилися? Марія Саноцька вихователем у місцевому дитсадку працює 14 років. За свою роботу отримує трохи більше 6 тисяч гривень. А якщо підміняє інших вихователів у садку, то за місяць до зарплати додатково набігає ще майже 400 гривень. Це дуже мало. По можливості працюю більше годин, ніж на ставку, щоб вижити, можливо, в мене теж своїх двоє дітей дошкільного віку. Вихователів не вистачає, каже завідувачка цього садочка. Більше 2 років шукають педагогів. Утім, працювати за зарплату трохи більше 4 тисяч гривень охочих немає. На сьогодні це більша половина, 70% вихователів, вони працюють на 1,5 окладу. Тобто це є майже впродовж дня. Для жінки це є складно, бо всі вони є матерями, всі вони мають власних діточок. Часто тепер в такий період ідуть на лікарняне. У місті наразі 250 вільних посад вихователів. Бракує також психологів, асистентів вихователів у дошкільних навчальних закладах. І це ще близько 100 вакансій. У педагога, котрий тільки-но закінчив університет, зарплата невелика – 4169 гривень. Із них 10% – це доплата з міського бюджету. На 10% ми для всіх збільшуємо заробітну плату. Це вирішить проблему в садочках? По крайньому разі, частково для людей, це також, слухайте, зайвих 400-600 гривень, це серйозні гроші. У держбюджеті на наступний рік передбачене підвищення оплати праці освітян на 9%. Однак збільшувати зарплату вихователям повинні з місцевих бюджетів, вважають у Міністерстві освіти. Працівники сфери дошкільної освіти, їхня оплата праці йде з місцевого бюджету. І, відповідно, місцевий бюджет може заохочувати, якщо в них є криза в системі дошкільної освіти. У міській раді іншої думки. Ми би дуже хотіли, щоб держава підвищила посадові оклади. Ви ж розумієте, що освіта – це та галузь, яка фінансується державою. Місто не може всі свої кошти, які ми маємо тратити на ремонти доріг, комунікації, витрачати на освіту. Схоже, наступного року у Гаманцях вихователів суттєво не побільше. У 2019-му міські посадовці піднімати зарплату педагогам не планують. Окрім премій, матеріальної допомоги освітяни отримуватимуть лише 10% до ставки. Артем Антоненко, Христина Гашенко, Юрій Голубінка. Подробиці телеканал Інтер, Львів. МВС України створює єдину систему авіаційної безпеки та цивільного захисту. Вже підписано контракт на придбання 55 гелікоптерів Airbus, серед яких і найсучасніші моделі. Міністр внутрішніх справ України Арсен Аваков сьогодні побував на німецькому заводі, де складають машини, і подивився, як подібні гвинтокрили використовують німецькі колеги. Із Баварії матеріал Тетяни Логунової. До вильоту готові 8 гелікоптерів і більш ніж 100 пілотів і техніків. Це вертольотна ескадрилья Баварії. Поліцейські, які несуть службу в загоні, на виклики не виїжджають, а вилітають. Ми здійснюємо близько 3000 польотів на рік, із них 500 – тренувальні, решта – для виконання спеціальних завдань. Завдання різні – від пошуку злочинців до боротьби з лісовими пожежами. Поліцейські гелікоптери з приладами нічного бачення, тепловізорами і інфрачервоними камерами. Вилітати готові цілодобово. Ми шукаємо людей, які зникли безвісти, наприклад, у горах, переслідуємо злочинців. У разі масштабного ДТП чи заворушень на масовому заході здійснюємо відеозйомку і передаємо матеріал колегам у режимі реального часу. Схожі, але ще новіші гвинтокрили незабаром з'являться і в українських силовиків. Система авіаційної безпеки України, яку ми зараз формуємо в течение ближайших лет, і яка заработає в повній мірі в 2021 році, тем не менее, будет пополнена 55 вертолетами Airbus Helicopter, в том числе 145 машинами, современнейшими моделями этого года выпуска, самыми современными, что есть в мире, со всей новой авионикой, со всеми новыми техническими доработками. Гелікоптери H-145 складають у Німеччині на заводі в Баварії. Міністр внутрішніх справ України сьогодні проінспектував процес складання і обговорив деталі модифікації. Это конструктор внутри каждого вертолета, я думаю, вам стоит показать. Это пространство, которое набирается той системой, какой мы хотим. Это может быть доставка спецназа, это может быть медицинский блок, это может быть пожаротушение, это может быть специальное наблюдение большое. Мы это увидим. І ми це все предусматриваємо. В Україні екіпажі виконуватимуть такі ж завдання, як і німецькі колеги. Плюс охорона державного кордону. H-145 Україна купила 10 таких гелікоптерів. Щоб виконати замовлення, виробнику потрібен приблизно рік.
А перші гвинтокрили Airbus прибудуть до України вже за кілька днів. Машини Super Puma H-225 отримують Державна служба з надзвичайних ситуацій і Національна гвардія. Тетяна Логунова, Павло Лисенко. Подробиці німецьке бюро телеканалу «Інтер». По 50 тисяч гривень для активних та небайдужих. Уряд збільшив розмір виплат за особливі досягнення молоді у розбудові країни. Сьогодні Володимир Гройсман зустрівся із лауреатами премії Кабінету міністрів. Серед досягнень, відзначених Кабміном, соціальні акції, волонтерські рухи, впровадження інновацій у міське самоврядування та новітніх ідей у веденні бізнесу. 20 лауреатів віком до 35 років уряд обирає щорічно, окрім грошової винагороди, вони також отримують диплом та нагрудний знак. Коли говорять про те, що ми робимо певні реформи, я завжди підкреслюю, що це не є просто реформи. Це фактично заснування нової української держави. Тому що всі сфери життя потребують трансформації, змін. І система, яка не є досконалою за більше ніж два десятка років нашої незалежності, потребувала відповідних змін. Докази у справі Миколи Мартиненка безпідставні та не можуть бути використані в суді. На думку адвокатів екс-нардепа, слідству не вдалося підтвердити надійність джерел цих матеріалів. Уже декілька тижнів Шевченківський райсуд столиці розглядає справу по суті. Сьогодні продовжили досліджувати документи, представлені прокурорами. Щоправда, більшість доказів взагалі не стосуються справи, так кажуть адвокати. Підозрюють, у такий спосіб обвинувачення намагається затягнути процес. Ці документи, які ми досліджуємо, не відповідають і по формі, і по суті ні міжнародним нормам, ні нормам Кримінального процесуального кодексу. Документи, які ми досліджуємо, не викривають мого клієнта. Вони не вказують, що Мартиненко вчинив той злочин, який йому інкримінують. Навпаки, з кожним разом, коли ми вчитуємося, ми переконуємося в невинуватості Мартиненка. Ми переконуємося в політичній вмотивованості цього кримінального провадження. Пожежа в одній із приватних клінік Дніпра зайнялося у коридорі. На першому поверсі горів кабель. Дим за кілька хвилин заполонив усю будівлю. За попередньою інформацією, сталося коротке замикання. Рятувальники евакуювали 40 людей. Це і медперсонал, і пацієнти. Щоб загасити полум'я, пожежникам знадобилося півгодини. Ніхто не постраждав. На місце було направлено два відділення 18 державних пожежної рятувальної частини та два відділення 3-ї державної пожежної рятувальної частини та автодрабина. З 9 годині 30 хвилин було передано локалізацію та о 9:50 ліквідацію. Майже 50 кілограмів бурштину знайшли поліцейські в одній із автівок на Рівненщині. Машину зупинили на виїзді з обласного центру за порушення правил дорожнього руху. Під час перевірки документів водій помітно нервував, тож копи вирішили оглянути багажник. Там було два мішки каменцю-сирцю, розфасованого в невеличкі пакунки. Кому призначався цей бурштин, водій пояснювати відмовився, вантаж поліцейські вилучили, чоловіка затримали, а його машину заарештували. Зима ремонту не завада. Українські дорожники не припиняють вражати технологіями будівництва доріг. Цього разу відзначилися на Прикарпатті. Закатали асфальт просто у сніг. Чому затіяли ремонт узимку, як довго прослужить це нове покриття, з'ясувала Жанна Дочак. Дорога Івано-Франківськ 3. На дворі мінус 3, а дорожники, не покладаючи рук у снігопад, стелять новий асфальт. Паде сніг, все, треба, це якраз така сполука секретна, яка сполучає асфальт і далі спалі машини з дорогою. От дивіться, кладе асфальт, дуже файно, на сніг. Навіть не вбирають сніг, не просушують дорогу по технології. От, і дивимося далі, що ці роблять. Кіно і німці. Попри негоду, робітники працювали цілий день, відремонтували більш ніж півкілометра шляху. Гади, ціле літо, яке було файно, а вони знайшли собі на ось під зиму. Що рейдер не прийшов, то не порівняв. Не дивно, гіровером проїхати, вже асфальтом не будеш їхати. Чи довго прослужить відремонтована дорога? Люди сумніваються. Я не сподівався, що буду цього року робити дорогу. Я думаю, десь літом, навесні, наприклад. Ну не зараз. Що зимою роблять дорогу, то напевно точно буде.
Працює техніка на дорозі сьогодні. Щоправда, асфальт не стелять, облаштовують узбіччя. Навіщо у негоду вкладали новий асфальт? З таким питанням йдемо до виконавців. Та в будівельній фірмі говорити про це відмовились. Добрий день. Ми шукаємо фірму ПБС. Можна давати? Не можу я давати ніякий телефон. Я вам не можу допомогти, на жаль. Хтось з керівництва хотів прокоментувати ситуацію. Спробуйте офіційно звернутися з листом. За словами співробітників будівельної фірми, усе керівництво і зараз на дорозі. Займається ремонтами. Все керівництво у нас знаходиться на дорозі, така ситуація, ви ж бачите, сніг. А ремонт десь ще проводять, ви не знаєте? Ну, звичайно, що проводять. На даний час? Так, по обласним дорогам, мости, дороги. Відмовили в зустрічі нашій знімальній групі і в службі автомобільних доріг, яка замовила ремонт. До кого? До керівника, до Буджука. Його немає, він відряджений. Утім, прес-служба шляховиків свою роботу все ж таки прокоментувала. Інженер відділу технічного контролю саду запевнив, при укладанні асфальту будівельна фірма дотрималася усіх стандартів. Асфальтобетон застосовувався з модифікованих бітумів. Ну, на мій погляд, я бачу, тут роботи виконані нормально, якісно і без будь-яких претензій до підрядної організації. Чи можна вважати снігопад належними погодними умовами? Експерт не уточнив, але пообіцяв, уже днями візьмуть зразки постеленого асфальтобетону і проведуть лабораторне дослідження. Жанна Дучак, знову Автонас, подробиці, телеканал Інтер, Івано-Франківська область. А в Краматорську на Донеччині зняти на відео, як кладуть новий асфальт у калюжі, не вдалося, бо працівник дорожньої служби накинувся на журналіста із кулаками. Жертвою цього нападу став місцевий фрілансер Андрій Романенко. Він вирішив зафіксувати на смартфон, як ведуться ці роботи, і це викликало агресію у бригадира. Той спочатку намагався відібрати гаджет у репортера, а потім вдарив його кулаком по обличчю. За зверненням журналіста поліція відкрила кримінальне провадження. Убивству харківського фермера запобігли співробітники СБУ. Їм стало відомо, що місцевий житель шукає виконавців для викрадення і вбивства підприємця Олега Гірмана. Робить це знайомий потенційної жертви, який завинив йому 3 мільйони гривень. Зловмисник розраховував не лише позбутися боргу, а й заволодіти чужим бізнесом. Оперативники інсценували викрадення фермера. Замовника заарештували, коли той прийшов із ножем, щоб катувати свого знайомого. Під час перемовин з умовним кілером було дуже багато погроз у бік потерпілого. Потім підозрюваний говорив про те, що якщо одразу не погодиться переписати бізнес, то треба вбити родину його, щоб змусити. Большое спасибо, хто дзвонить, пише в лічку, беспокоїться, відповідаю чітко на поставлені питання. Жив. В Фейсбуці пишу лично. Закаляюсь, улыбаюсь. Слава Богу, що все на даному етапі закінчилось хорошо. Президента Молдови Ігоря Додона знову тимчасово відсторонили від посади. Таке рішення Конституційний суд країни ухвалив вже вп'яте за цей рік. На президента поскаржилася група депутатів від Демократичної партії, бо він відмовився підписувати 5 законів, повторно ухвалених парламентом. Хоча це його конституційний обов'язок. Йдеться, зокрема, про оголошення 9 травня Днем Європи та надання території Республіканського стадіону під будівництво нового посольства США. Додона повернуть на посаду після того, як ці документи замість нього підпише спікер або прем'єр. Президент США Дональд Трамп збільшив фінансування Пентагону наступного року до 750 мільярдів доларів. Це на 34 мільярди більше, ніж торік. Не економити на обороні американського президента переконали глава Пентагону Джеймс Метіс та конгресмени, які очолюють комітети з питань Збройних сил. Тепер це рішення має підтримати Конгрес. Передумати ще не пізно. Суд Євросоюзу дозволив Великій Британії в односторонньому порядку відмовитися від Брекзиту. Рішення ухвалили за день до голосування у Палаті громад британського парламенту щодо угоди про розлучення з ЄС. Чому це загрожує прем'єру Терезі Мей відставкою вже до кінця цього тижня? Про це Світлана Чернецька з Лондона.
Вирішальний тест для прем'єр-міністра. Вже завтра парламент мав би дати оцінку роботі Терези Мей за останні 2 роки. Своєрідним іспитом повинно було стати голосування щодо угоди між Лондоном та Брюсселем. Утім, Тереза Мей зрозуміла, що їй загрожує двійка, тому вирішила відкласти голосування. Прем'єр сподівається виграти час та заручитися більшою підтримкою. Ми мали 3 дні дебатів щодо угоди про умови виходу з ЄС. Я уважно слухала все, що було сказано в цій залі і поза нею. Якби ми провели голосування завтра, то ця угода була б відхилена зі значною перевагою. Тому ми відкладемо голосування, заплановане на завтра, і не будемо роз'єднувати парламент. Депутати мали намір відхилити угоду щодо Брекзиту, бо вважають, що прем'єр пішла на надто багато компромісів. Утім, навряд чи Терезі Мей вдасться переконати їх у протилежному. І, напевно, угоду щодо Брекзиту хоче пізніше, але парламент все-таки відхилить. А це вже вкотре заведе процес виходу з ЄС у глухий кут. ЄС дуже чітко декларує, що не збирається переглядати умови виходу Британії. Це найкраща та остаточна пропозиція Брюсселя. Тож, якщо ми не вхопимося за цю можливість, Брекзиту можуть загрожувати реальні ризики. Мало ймовірно, що Терезі Мей вдасться втриматися в офісі, якщо її головний проект провалиться. Незрозуміла і доля Брекзиту. В найгіршому випадку Британія залишить ЄС взагалі без домовленостей, що загрожує хаосом економіці країни. Більш популярний варіант – другий референдум. Тобто перепитати людей, чи не змінилася думка щодо Брекзиту. Особливо в світлі останніх подій. Тож з'являється дедалі більше шансів, що Лондон взагалі нікуди не піде, а залишиться частиною ЄС і надалі. Втім, у будь-якому разі на Британію чекають турбулентні часи. Світлана Чернецька, Сергій Дубінін. Подробиці. Британське бюро телеканалу «Інтер». Працівники німецької залізниці Deutsche Bahn провели 4-годинний попереджувальний страйк із 5 до 9 ранку. У рейси не виїхали швидкісні поїзди, а також потяги міжміського сполучення. Перебої сталися і в регіональних службах. У федеральній землі Баварії зупинилися усі перевезення. Залізничники оголосили страйк після того, як на переговорах у суботу керівництво компанії відмовилося підвищувати їм зарплати на 7,5%. Теракт на західному березі річки Йордан. Палестинці відкрили вогонь по групі ізраїльтян на автобусній зупинці неподалік єврейського поселення Офра. 7 людей поранені, серед них вагітна жінка. Лікарі змушені були викликати у неї пологи, щоб врятувати дитину. Нині обоє у стабільному стані. Військові, які перебували неподалік місця події, відкрили вогонь по машині, з якою стріляли, проте нападники втекли. Їх зараз розшукують, а район оточили. Яким є новий рекорд контрабанди кокаїну? Скільки електрики дає цукрова тростина? І навіщо в Будапешті бігали у купальних костюмах посеред зими? Про це та інше у нашому огляді. Французька поліція повідомила про затримання рекордної партії кокаїну вагою понад 1,5 тонни. Сталося це під час рейду в порту міста Кан на півночі Франції. За даними правоохоронців, вантаж прибув до країни з Бразилії. Кілограмові брикети заховали між дерев'яними брусами. Вартість партії оцінюють майже у 80 мільйонів доларів. У Колумбії на автостраді перекинувся автобус, який віз місцеву баскетбольну команду. 13 людей загинуло і ще 20 дістали травми. Серед імовірних причин аварії – відмова гальм. За словами одного з очевидців, водій під час поїздки неодноразово попереджав пасажирів про проблеми з гальмами. Крім того, сама ділянка дороги небезпечна. За минулий рік у Колумбії в ДТП загинули понад 6,5 тисяч осіб. Снігова буря накрила південно-східні регіони США. У місцевих аеропортах скасували близько 1000 авіарейсів. Сильний снігопад пошкодив лінії електропередач. Без світла залишилося майже 400 тисяч будинків у штатах Кароліна, Джорджія, Алабама, Теннессі та Вірджинія. Подекуди випало до 30 сантиметрів снігу. Метеорологи попереджають, найближчими днями товща снігового покриву може досягти 0,5 метра. На дорогах ожеледиться й замети. Людей закликають не сідати за кермо без нагальної потреби.
В Австралії помер найвідоміший у світі кенгуру на ім'я Роджер. Йому було 12 років. Зіркою соцмереж і телебачення він став завдяки надзвичайно розвиненим м'язам. Усе своє життя Роджер провів у заповіднику. Туди його привіз засновник звіринцю Кріс Барнс, який урятував дитинча із сумки збитої машиною матері. За словами Барнса, саме Роджер надихнув його на створення заповідника для кенгуру, де живуть сьогодні тисячі тварин. На острові Маврикій нарощують отримання електроенергії з цукрової тростини. На сьогодні частка такої електрики в країні вже сягнула 14%. Усе завдяки використанню відходів виробництва цукру на місцевих електростанціях. Очікується, що надалі разом із застосуванням інших альтернативних джерел енергії це дасть змогу задовольнити щонайменше половину потреб 1,5 мільйонного населення острова. У Будапешті влаштували забіг Санта-Клаусів у купальних костюмах. Подібне передсвяткове дійство відбувається вже 15 років поспіль. Цьогоріч охочих пробігтися вулицями угорської столиці майже голяка зібралося близько сотні. Учасники забігу радять, аби не змерзнути, треба постійно рухатися та співати різдвяних пісень. Окрім веселощів, дійство має благодійну мету. Учасники збирають гроші на допомогу нужденним. Цього разу їх віддадуть на подарунки хворим дітям. Це всі новини на сьогодні. Легкого нам всім тижня. Побачимось.